Ну, ви знаєте, як тут до тої ситуації можна відносити. Звичайно, негативно відношусь, тому що та зараза, яка зараз по всьому світі поширюється, вона не спокою нікому не дає. І бачите, що у світі. Тому я думаю, що треба, ну, і всі роблять то для того, щоб то якось зупинити, та, але, бачите, не виходить. Тому, знаєте, не дай Боже, кажуть. Не дай Боже. Да, ми передчасно закінчуємо наші збори. Ви знаєте, що вийшла постанова, що 17 числа закривається повітряне пространство нашої країни. І тому рішення було таке прийняте. І я думаю, що воно правильно. Я скажу банальність, але ніколи не можна бути задоволений на всі 100%. Да, є якісь, скажімо, нюанси. Я в плані, скажімо так, підготовчого періоду. Але по організації, по тих умовах, які ми мали на цих зборах, да, я думаю, що якщо брати 10-бальну систему, то, ну, я поставив би 12. 12. І дякую нашому керівництву, директорам, нашим президенту за ті умови, які були нам тут предоставлені в цьому плані. Ну, а якщо загалом казати, то, звичайно, майже весь об'єм, ну, тут ті два дні я вже не беру, то і тому і кажу, що ми виконали, зіграли дуже велику кількість матчів, причому матчів таких дуже цікавих, різноманітних, з різними командами, з різних країн, різних стилів, побачили себе на цьому фоні. І я думаю, що то для нас дуже-дуже велика користь. Будемо оцінювати вже в чемпіонаті нашу гру. Але то, що ми хотіли бачити, тренерський штаб, да, і ми те побачили. І я ще раз хочу подякувати футболістам, які, скажімо так, суттєво змінили, скажімо так, свою психологію, повірили в нас, повірили в те, що ми їм хочемо донести, і виконували. І я думаю, що, ну, то моя думка, ви можете там попитати футболістів, то футбол, який команда зараз демонструє, да, він подобається, мабуть, і футболістам теж, не тільки там тренерському штабу чи кому-небудь. Я думаю, що він би сподобався і вболівальникам. Якщо ти граєш багаторазовим чемпіоном Білорусі, постійним учасником Ліги чемпіонів, там Ліги Європи, да, і у нас команда, як не крути, а першої ліги, да, і на тому фоні виглядаєш як мінімум не гірш, Я вважаю, що ми зробили дуже суттєвий крок вперед, і тому, бачите, ми підбирали ті спаринги, нікого не боялися, грали в свій футбол, ні під одну команду ми не підстроїлись на цьому зборі, виконували свої завдання певні, були певні, скажімо так, на перший, на другий тайм, якісь, ну, я не буду тут розкривати, і я думаю, що задоволення від таких от ігор, да, і воно дає наснаги в тому плані, що ти рухаєшся правильно і в потрібному напрямку. Тож було не спонтанно, ми формували ті збори, я маю на увазі не то, що там готелі, там то не моя справа, а ми просили наші директорати, щоб нам підібрали ті спаринги, які нам підходили, да, і ми дуже довго спілкувалися на ту тему, і підбір був, він не спонтанний був. Тому, звичайно, одна філософія є, коли ти граєш з датською командою, друга філософія, як ти граєш з Бате чи Шерифом, знаєте, це різні рівні, різні тактики. І на тому фоні, звичайно, хотілося побачити наші наробітки, які ми в тренувальному процесі відпрацьовували, да, і туди перекладали на поле. Ну, ви знаєте, то була домовленість ще у Львові, і ми вирішили, да, якраз кінцевий збір і провести якраз з нашими командами, щоб побачити кінцевий результат наших зборів. Для чого? І то, що ви питалися, готова команда до чемпіонату чи не готова? Волинь зараз теж в першій лігі грає, Прикарпаття теж в першій лігі. І ото і порівнювати рівень на сьогоднішній день, який у нас є. І я вважаю, що і з Волиню, і з Прикарпаттям, вони були різні, ці ігри, зовсім різні. Да, різна філософія була. Деякі моменти ми, скажімо так,
завуалювали, будемо так говорити. Да? Але я думаю, що і жодна гра, що з Волині, що з Прикарпаттям, ну я думаю, що кожна своя філософія. Кожна своя. Там виграли 3-1 сьогодні, 3-0, хоча я сьогодні, скажімо так, рахунок не по грі, чесно скажемо. Прикарпаття, звичайно, колюча команда, така косюча, колюча, у них своя філософія того футболу. Але дуже сподобалось те, що у хлопців є характер, дотерпіли, кінцівку дожали. Я не скажу, що то важливе, то супер важливе. Ви розумієте, людина, яка зайнята, у неї справ більш, ніж, я не знаю, у кого, да, вибирає час. І не тільки сам, а разом з дружиною, да, прилітає провідати команду, провідати. Не просто інспекція, чи не просто провідати, поспілкуватися з футболістами. Якісь певні, скажімо так, слова підтримки, да, побувати на матчі. То дорого стоїть, повірте мені. І той час, який він тут провів, я думаю, що і мені, і тренерському штабу, і футболістам в першу чергу, да, то було таке підспір'я, від якого, знаєте, от хочеться. Збори, ви знаєте, важка праця. Ми тут два по 14, як ви кажете, майже місяць сидимо, да, і психологічно дуже тяжко. А ота підтримка від президента, його слова, його, знаєте, енергетичність, його посмішка, його якісь, скажімо так, нюанси, знаєте, то супер, просто супер. І ви розумієте, що, знаєте, є таке, скажімо так, бачення, селекційна робота, вона не закінчиться ніколи. Але на сьогоднішній день команда укомплектована. Якщо б нам були якісь потрібні футболісти, ви, звичайно, знаєте, да, в цьому питанні ми єдиної думки з директорами нашими, з президентом нашим. Якщо б нам був потрібен футболіст, ми б сідали і говорили на тему. На сьогоднішній день я вважаю, що у нас команда укомплектована, але немає нічого несподіваного. Да, може, якийсь там топ-футболіст появиться, то будемо тоді думати. Але я думаю, що на сьогоднішній день, я не кажу на 100% ми укомплектовані, але для тих завдань, які у нас є, я думаю, що ми на сьогодні готові. Знаєте, готовність команди, ще раз покажу, вже сам чемпіонат. Я нічого тут нового вам не скажу, тому що, як би ми зараз не казали, які б спаринги ми не грали на зборі, вони все одно товариські. А коли буде вже чемпіонат, коли буде офіційні ігри, знаєте, буде зовсім друга філософія. Так, да, там можна казати, що ми там Батето, Вища ліга, чи Шериф, Вища ліга. Зараз ми вертаємося в першу лігу, будемо грати там з командами нашого на сьогоднішній день рівня, да, першої ліги. Тому ота енергетика, ота філософія і та, скажімо так, кроковість вперед, її б хотілося вже перенести на сам чемпіонат. І тоді вже побачимо, наскільки ми готові чи не готові.